багатоквартирних будинках Тернополя увімкнули опалення, якими будуть платіжки. Продовжили угоди про оренду паїв без відома власників. У Залозецькій громаді люди перешкоджають аграрію зібрати урожай. Чим корисний громадам цифровий розвиток? Представники 6 областей розповіли про свої проєкти. Назбирали 200 тисяч гривень для військових. Школярі організовують концерти на підтримку ЗСУ. Це котельня, яка подає опалення до центру Тернополя. Сьогодні в місті стартував опалювальний сезон. Тож біля обладнання цілодобово чергують працівники Тернопільміськтеплокомуненерго. Котельня фактично вже вона має працювати в автоматичному режимі. Зараз вже монтаж закінчується, але от ще на перших порах ми слідкуємо, щоб воно все нормально в автоматичному режимі робило. У центральній частині міста в будинку на вулиці Івана Франка живе тернополянин Сергій Чернишов. Тепліше стало, і я дуже дякую, що включили опалення. І зараз вже то було так, знаєте, сумно. А от батареї зараз, дивіться, тепленькі, ну не гарячі, як було колись, що торкнутися, але дух є. Загалом уже подали опалення у 726 будинків, розповів начальник виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайло Горбань. Також дошкільних навчальних закладів 36 з 38, тому що два дошкільні заклади вони відмовилися від подачі теплоносія в зв'язку із ремонтом внутрібудинкової мережі і влаштування бомбосховища. Також шкільні навчальні заклади теж подано теплоносій. На запитання, якою буде вартість опалення, Михайло Горбань відповідає так. Кабінет міністрів України заборонив піднімати тарифи на теплову енергію і на гарячу воду під час військового стану, а також по закінченню його протягом 3 місяців. Тариф залишається на такий, як був минулого року. В області ж розпочали опалювальний сезон 33 громади з 55, повідомили в обласній адміністрації. Діана Качуровська, Андрій Прокоп'єв, новини на Суспільному, Тернопіль. У полі поблизу Залістів зібралися місцеві жителі та жителі сусіднього села Чистопади. Вони перешкоджають руху техніки аграрії, який збирає урожай соняшника на їхніх паях. Жителька Чистопад Світлана Жук каже, підприємець, який орендує ділянки, згідно з договором за 2021 рік розрахувався. Проте обіцяв доплатити. Доплату люди мали отримати до травня цього року. Обіцяли, дали розписку, дуже нам клялися, що тільки дозвольте нам посіяти землю в обов'язковому порядку. До травня місяця ви всі одержите кошти. В мене здано 2 паїв оренду, для мене 11 тисяч стоїть гроші. Я на сьогоднішній день доплати не отримала. Керівник Золочівського відділення західної агровиробничої компанії, до якого входить Залозецька ділянка, Олександр Санайко каже, загалом орендують землю у 160 людей із Залістів та Чистопад. З них не отримали доплату 29 людей. На даний час згідно договору ми виконали свою обов'язку, тому що в договорі сказано, що ми маємо проплачувати 10 тисяч раз на рік. Ми людям проплатили. Наші конкуренти за 21 рік заплатили людям по 13 тисяч. Ми тоді, власник, дав згоду, що ми проплатили людям вже не 13, а 15,5. Ну, частина 60-70% людям виплачена була, орендна плата 15,5. Ну, а інша, ну, такі самі, знаєте, такий стан, не було де продати зерна, гроші, всякі там інші інциденти, не проплачено. Голова Залозецької громади Андрій Нога каже, оскільки доплата в договорі не вказана, підприємство не доплачує податки у бюджет. Фірма, якщо зобов'язалася згідно договору оренди оплачувати 8 тисяч гривень, а платить вже 15 тисяч обіцяних, вона б мала відрахування провести від 15 тисяч, а не від 8. Це 18% ПДФО, це наші безпосередні кошти громади, які також не надходять бюджет. Попереднє спілкування з нашим юристом, в обробітку даної фірми є близько 1000 гектарів землі. Якщо на 18%, це також колосальні для нас втрати. Зверталися до поліції, вже слідчим були направлені матеріали. Розірвати договір оренди люди також не можуть, розповідає жителька Чистопадів Ольга Пугач. Бо, за її словами, не всі отримали копії угод і не знають, доки вони діють.
кажуть, ми того не виділи, але кажуть, бо не всі дали, але рідко дали ті договори, що там треба звернутися до них, якщо хочеш розривати договір, то до них треба звертатися за півроку скоріше і сказати, що я хочу розривати договір. Ну як до них можна звернутися за півроку, як вони вже продовжили до 2005-го? Ми не знали, що до 2005-го. Діло в тому, що вже виявляється, що ми до 2007-го тут додаткову угоду підписали. Ну то як за півроку? Ми того півроку злапати ніяк не можемо. Ольга Погач каже, пай належить її дочці. На документах стоїть підпис про продовження угоди, але дочка цих документів не підписувала, тому жінка звернулася до суду. Вона за границею, і на момент підписання тих всіх додаткових угод її не було. Ми давали запит міграційну службу, і там вже прийшли, ми наняли адвоката, і там вже прийшли відповіді ту міграційну службу. Всі підтвердження є, що її на той момент, як були ті додаткові угоди, підписували. Взагалі підпис не її, ні один, ні другий. Для порівняння жінка показує підпис у паспорті дочки та копії додаткової угоди з підприємством. Один підпис такий на одному листочку, на другому такий, тут взагалі друкованими буквами написано дерех. Керівник Золочівського відділення Західної агровиробничої компанії, до якого входить Залисецька ділянка, Олександр Санайко каже, підписи не підробляли. Ні, то розумієте, що є, в нас були такі інциденти, що люди казали, підробляли, подавали на суд, на експертизу, потім мусили самі ще платити за експертизу, тому що виявилося, що нас, я не думаю, що хтось міг таке собі дозволити підписати чи чого адвоката. Ну, а людям не докажеш. Будемо по-новому. Віддавали кожній людині, щоб вона розписувалася. Адвокат Віталій Війтів розповідає, аби перевірити угоду щодо вашої землі, потрібно звернутися до державного реєстратора, щоб він надав вам копії угод. Оскільки договір, який переукладений, ними не підписувався, наскільки я можу зрозуміти, якщо це правильно, то ця відповідь може дати лише судова почерпознавча експертиза, то в цьому випадку суд усуне перешкоди в користуванні і скасує реєстрацію речового права, права оренди. За підроблення та використання підробленого документа, каже Віталій Війтів, передбачений штраф до 17 тисяч гривень, арешт до 6 місяців або обмеження волі до 2 років. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопільщина. Команда з Хмельниччини презентує цифрові проєкти, які діють у їхній області. Це мультимедійний цифровий музей, IQ-школа та IQ-офіс у місті Городок. IQ-школа запрацювала 2 роки тому. Там навчають сучасним професіям, наприклад, діджитал-маркетингу та SEO-оптимізації сайтів, розповідає керівниця проєкту Катерина Гуменна. У IQ-школі у нас був проєкт, який тривав 5 місяців. Там навчалася і молодь, і доросле населення. Більше 300 людей у нас зареєструвалося, закінчили її 250 осіб, які працювали. Штувалися або використали цю інформацію у своєму бізнесі. У Городку також діє IQ-офіс, де люди працюють у більше 30 діджитал-професіях. Директор офісу Сергій Зубчевський каже, це перший центр на заході України, який розташований у малому містечку. Зараз там працевлаштовано 300 людей. Якщо ми хочемо зберегти в Україні маленькі місця, щоб люди не їхали за кордон працювати, а закінчуючи добрий вуз і вернувшись додому, не маючи там квартир в великих містах, і щоб вони не їхали за кордон працювати в Польщі або в інших, потрібно їм давати змогу реалізовувати себе, свої вміння, знання саме в своїх рідних місцях і бути на батьківщині. Тернопіль презентував проєкт «Деукриття». Це мобільний додаток, у якому можна відстежити всі наявні укриття в місті. Начальниця управління цифрової трансформації міської ради Мар'яна Зварич каже, аналогів цьому застосунку в Україні наразі немає. Який успішно функціонує в місті і який показує всі наявні в наші укриття в місті з всією наявною інформацією про те, чи є там санвузол, інтернет, а кількість місць для перебування, графіки, якщо це знаходиться в закладах торгівлі. І таким додатком можна скористатися, який веде також найближче укриття під час повітряної тривоги. Тернопіль, де будуть об'єднані всі електронні сервіси міста. У форумі взяли участь 200 людей з 6 областей України, каже керівниця проєктного офісу West Ukraine Digital Оксана Кочурівська. Ми зробили цей форум для того, аби представники громад могли отримати дієві інструменти для цифровізації своїх громад безпосередньо. Ми говоримо про цифровізацію абсолютно всіх послуг, тих самих реєстрів, обліку земель та багатьох інших питань. Тобто це намагання уникнути корупції, тому що те, що її можна подати онлайн, це є прозоро, це без корупції. Те, що можна систематизувати онлайн, це є чіткий облік і чіткий порядок. Ми говоримо про електронний документообіг, про електронні квитки та багато інших сервісів. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.
марку та конверт до 150-річчя від дня народження Богдана Лепкого погасили у Тернополі. Захід відбувся у міській книгозбірні. Тут зібралися видавці, художники, представники творчих спілок та духовенства. Пам'ять Богдана Лепкого вшанували спільною молитвою. Тато Богдана і його дідусь були священниками, і в тому середовищі він зростав. І ту віру, ту любов до Господа Бога, до України, до традицій він приніс через ціле життя і залишив у своїх творах. Автором портрета Богдана Лепкого, зображеного на ювілейній марці та конверті, є тернопільський художник Олег Кіналь. Він автор ілюстрацій до книги Богдана Лепкого «Казка мого життя». Я вивчав його характер, я вивчав його долю. Він був художником. Він дуже хотів намалювати як художник історію України. Але він зрозумів, що поетичне слово швидше дійде людям і так далі. Для мене він земляк, рідна людина. Надрукували ювілейний конверт та марку у видавництві «Козацька пошта». До мене звернувся Олег Кіналь, автор цього портрету прекрасного. Ми з ним давні друзі, і він запропонував підготувати конверти, провести такі погашення ці марки до ювілею Богдана Лепкого. Я, звичайно, радий був, що тому що рівень його виконання, звичайно, високий, і вийшов в результаті гарний конверт і марка. Мені залишилося тільки оформити це все правильно, організувати, щоб воно мало якусь цінність філателістичну, і на звороті підібрати текст. Таких колекційних конвертів надрукували 100 штук, каже Андрій Пилюх. З нагоди 150-річчя Богдана Лепкого та спецпогашення колекційної марки у бібліотеці провели літературні читання. Поезії Богдана Лепкого читала ведуча заходу Олена Лайко. Пісні на його вірші виконали викладачка музичної школи імені Василя Барвінського Марія Кормило та її учениця Анастасія Гаврилишин. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відео одного з благодійних концертів школярів села Коцюбинці Василькувецької громади. Під час літніх канікул діти ходили на репетиції та щонеділі організовували виступи, на яких збирали гроші захисникам. Перший захід та метою «Червону калину підіймемо» провели у травні, розповідає учасниця Олена Миськів. Насправді дуже важко зараз зрозуміти, що в країні йде війна в такому році. В такий час. На початку було дуже страшно, але потім, коли ми бачили, що ми збираємо велику суму, у нас було більше натхнення, і в нас почало получатись краще і краще. Найменшим виконавцям по 6 років. Першокласниця Софія Ділай на концертах танцювала та грала на скрипці. Я вирішила допомагати армії, бо то, що я українка і я люблю свою країну. Дев'ятикласник Тарас Климушко співає у хорі. Я був у хорі, співав повстанці пісні для підтримки духу. Хотів допомогти армії зібрати кошти. Наприклад, навіть та казка спасе їм життя. Організатор благодійного туру Роман Цагайдак каже, у приміщеннях, де виступали діти, ставили скриньки, у які відвідувачі кидали гроші. За один концерт збирали від 9 до 23 тисяч гривень. Загалом провели 10 заходів. Коли ми зробили перший концерт, хоча нам спочатку закидали, що не час, війна, який концерт може бути, але коли ми побачили і відчули ту атмосферу в залі і побачили очі дітей на сцені, ми зрозуміли, що ми робимо правильно. Діти дізналися, що таке війна, через розповіді нових однокласників-переселенців, каже директорка школи Ольга Білан. Кожна дитина цю подію мусила перенести через себе. Коли до нас нас було 12 дітей, внутрішньо переміщених осіб, які з ними навчалися. І оті діти розказували фактичні події, які відбувалися чи в Харкові, чи в Херсоні, чи в нас були із Київської області, коли от відбувалися події Ірпіню. Слава Україні! Слава! Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.